Так, друзі, під'їжджаємо до родичів Машини, де тут живуть. Вони живуть в от такому красивому райончику. От такі тут домики. Гарні, з карпіча прямо. Я поражаюся. От нас не вистачає тротуарів. Тут є тротуари, а в нас в Южній Кароліні нема тротуарів. Є, де-не-де в таких районах роблять, а тут я бачу кругом от такі от тротуарчики ще з травичкою. Ой, який дом, трьохэтажний прямо, или це з підвалом, це з бейсментом, ні, то нормально. Хороший райончик, от тут заворачуємо, от тут так косить даже. Так, десь хата слева має бути. От, в таких районах наші люди живуть, друзі. А ти, це оця хата буде. Ой, яка гарна. Заїжджаємо. Друзі, відправив я всіх своїх сюди до хати. Вони там зараз будуть общатися, поки я буду на свадьбі. Ну, а ми поїхали працювати, знімати з вами свадьбу. Приїхали ми в такі гарні апартменти. Це де буде збиратися жених. Я так зрозумів, вони зараз будуть тут жити, рентувати. Все так красиво, гарно. Взагалі просто такі новенькі, недавно построєні апартменти. Кондиціонери нові, все, бачите, стоять тут. Трьохэтажні. Там басейн є. Між зданнями. Нормально. Подъемчики. Все, закінчу фотографувати жениха. Зараз їдемо до невести. Десь минут 20 їхати. Так, добренько, друзі, зараз затягнуло облаками на дощ. І так хорошенько починає підпарювати. Вже я так добре спотів, що тільки ще на день починається свадебний. Аж тільки облака. Походу буде гроза або щось наподобі такого. Приїхали ми зараз до невести. До невести маю збиратися. Ось такі от райончики красиві тут. Гарно тут. Ухожено, красиво. Все, закінчили тут фоткати. Дуже гарно тут. Якраз гримить шторм. Ми ворюм я все закінчили. Зараз вже буде просто вінчання. Але грим такий серйозненький, думаю, дощик буде зараз. Ну, там уже нам буде не страшно. Все, всі виїжджаємо. В такому місці фотографувався. Я вставляю тут фотографії, подивитися. О, гроза, гроза, молнія б'є. Ладно, треба ховати цю машину і їхати, щоб. Случайно прийшлось мені було з грозою. Як гарно тут. Country style, все типа. Ренчо, или так ренчо, тут все так под ренчо все зроблено. Штат лошадей. І самих крутих лошадей тут. Проходять всякі конкурси, забіги. Все, що зв'язано з лошадьми. Такі от красиві дорожки. Поля от такі гарні.
Так, друзі, під'їхали ми вже до церкви. Ще на такий гарний шторм пройшов. І тільки ми приїхали до церкви, все перестало. Помочило нам машину. Зараз заходимо, подивимося, що там робиться внутрі. Ще люди, бачать, які підтягуються, під'їжджають. А ми підемо внутрі. Все. Це українська церква. В Кентакі найбільша. В цьому регіоні. Друзі, тут такий здоровий вестибюль. З зала відкривається такий красивий пейзаж. Гарно так. Тут є також накриття, де можна заходити. Кольцева дорога. А що, класно і гарно, красиво це, де піровий зал буде, прямо отак зверху. Тут буде пір, столи вже накрили, поставили, оформили. Зараз підемо глянемо, де буде вінчання. Люди потрошки з'їжджаються. Тут буде, в главному церковному залі, буде саме вінчання. Вже все теж украшено, закрито. А, ні, відкрито, можна зайти глянути. Отут і буде вінчання. Це главний церковний зал. Шикарний, великий. Так, друзі, почалася церемонія. Таке чувство, яке теж любов. Зараз йде вінчання. Це той глибокий сон, це анестезія. Ось це що це таке, що от виділ раз і все. І всі цвіти перестали существувати один цвіток на всю життя. Напоминаю, що це християнська свадьба. Соответственно, со священниками. Десятників. І коли ми смотримо церква. В першу главу, то там написано, що создав Господь чоловіка, як мужа. Ось такий, друзі, зал сьогодні буде. Як бачите, тут дуже-дуже популярно робити шведський стол. Іменно будуть ходити набирати. Це в традицію вже війшло. Вже більше на столи їжу не ставлять. От підготовка йде зараз якраз. Шведського стола, блюда всі тут будуть виставлятися. Поки вінчання йде, зараз вам все тут доготавлюють, підготавлюють. Ось так украсили зал. Йдемо та глянемо. Тут музикальна група сидить, готується. І а тут буде все проходити. Ось сам стол молодих. Йдемо глянемо зараз разом з вами сладкий стол. Подивимося, що тут хазяйки наготовили. Арбуз, кавун, персики, виноград, ягоди, всякі от. Ананас, різні види пирожно, апельсини, тортики різних видів, вафлі, ну як же без вафлі, трубочки всякі сладкі, вишня, фрукти, апельсинчики, то опять тортики, пирожно. Вкусняшок, як бачите, більше, ніж достатньо. Ось такий от стол. Церква ця дуже велика. Тут ходить до разом з дітьми і зрослих, ну, коротше, всі разом.
приблизно ходить сюди до 3000 людей. Біля 3, може і більше, ну, плюс-мінус десь так. Вони вже ходять в два потоки, зал головний вже навіть не вміщає всіх, то розбили на два потоки. А, отут є книжка з записі, де люди можуть пожелання оставити. Провалити їх почистив їх долині, Господи милосердний, благослови Дейвіда, як главу сім'ї, благослови Олю, Господи, як помічницю. Все, всі вже гості зайшли, молоді також зайшли, зараз вже посідали і будуть іти набирати їсти. Дуже прийшло багато людей. Ось що вони тут приготували. Грибки, салат, морковний салат, салат ще один. Помідорчик і риба, красна. Тут салат якийсь гарячий. Риз. Також якесь м'ясо. Тоже куриця, це буде біф. Ілі говядина, куриця, ну як же без картошки. Картошка обов'язково на свадьбі. От така буде сьогодні смакота. Попробуємо зараз. Все, саме перше пішли набирати батьки, потім йдуть дружки. Вони повинні також набрати молодим. Очередь вистраюється помаленьку. Діти теж йдуть. Ну що ж, я також піду брати. Їсти зараз, ставати в очередь. Друзі, зараз ми приїхали в такий гарний парк. Взагалі, красота, такі фотографії класно виходить. Ось у нас молоді тут зараз наслаждаються погодою. Звісно, трошки спотіли, парить хорошенько, але нам все одно ми робимо класні фотографії. А молоді вон які весели. Тати, що дивіться, який парк. Ох, з горки так. Красота. Wherever you are, no matter the time, the place, near or far, in all the good and all that's hard, I love you, 'cause you're a piece of my heart. Someday you might make big mistakes, someday you might break hearts, someday you might just fall in love, you might even drive a car. In the between and all the change, I'll be by your side. I'll love you 'cause you're a piece of my heart. Whatever you do, wherever you no matter the time, the place, near or far, in all the good and all that's hard, I love you 'cause you're a piece of my heart. Someday you might just change the world, I know you're changing mine. Someday you might have a family, don't worry, take your time. In the between and every part, I'll be by your side. I love you 'cause you're a piece of my heart. Whatever you do, wherever you are, no matter the time, the place, near or far, in all the good and all that's hard, I love you 'cause you're a piece of my heart. I love you 'cause you're a piece of my heart.